Записывайте. Привет. Яся, привет. Сейчас тебе запишу. Ти будеш робити, роби там перерви, паузи, продивляйся ще раз, тому що ну, буде, може, трошки швидко, не знаю. Коротше, зараз робимо для начала, робимо, як описувати людей. Ну, щоб тобі було понятно, щоб ти не путався, ми починаємо повністю всю тему. Якщо ти перший раз говориш про якусь річ, її треба ставити в неопределенному артиклі. Ein, eine. А якщо ти вже про конкретні речі говориш, тоді ти ставиш определенний артикль. Der, die, das. Чи множина «ді». Получається, наприклад, «Ich suche eine Hose». Я шукаю штани які-небудь. Але коли ти їх уже знайшов, і на них нема ціни, наприклад, да? То ти підходиш до продавця і кажеш «Was kostet die Hose?» Конкретні штани, які ти вже тримаєш в руках. Це різниця неопределенного артикля і определенного артикля. На англійській буде «де» і «е», от, навпаки «е» і «де», а тут виходить «der, die, das», множина «der», жіночий рід «ді», середній рід «das», і множина, знову ж таки, «ді», але ти по глаголу бачиш, чи це жіночий рід, чи це множина. Ми зараз не про «der, die, das», ми зараз про «ein, eine». Зараз я тобі буду показувати системку, я чуть-чуть тобі нарисувала. Сьогодні вислала я тобі вже систему. Да. Я тобі вислала тут систему. Зараз смотрим. Все, що я тобі сьогодні вислала, будеш ті вправо робити. Зараз я переключусь. А що я не можу переключити? Зараз переключусь.